4 лютого у світі відзначають День боротьби проти раку задля того, аби підвищити рівень обізнаності про хворобу і запобігти її розвитку. Лише в Україні на рак щороку хворіє 115 тисяч людей, з них 30% так і не отримують лікування, і їхнє життя обривається вже за рік після виявлення пухлини. Як знайти сили на боротьбу з раком? Розкажемо далі у сюжеті. В світі існує понад 100 видів онкологічних захворювань. Одним з найрідкісніших вважається рак щитоподібної залози. Ним хворіє лише 1% пацієнтів. Серед цих людей не пощастило опинитись і Світлані Кобиській. Жінка пригадує, що все починалося з частих втрат свідомості. Результати обстеження були у нормі. Лікарі призначили звичайні вітаміни і пояснювали стан жінки віковими змінами. Проте краще Світлані не стало. Лише після пункції медики поставили страшний діагноз – рак. Жінка каже, коли дізналась про хворобу, життя на мить зупинилось. Коли мені сказали про діагноз, це був ступор, це був удар. Це так виключили, будемо казати, мене на секунду. Це в мене вже не перша така, будемо казати, операція. У мене була схожа в 2000 році операція. І тоді я дуже довго становилася на ноги, але на цей раз я так згуртувалася, взяла себе в руки і зрозуміла, що треба жити далі. За статистикою Національного канцер-реєстру, раніше онкологія вважала переважно літніх людей. Проте за останні 10 років відсоток захворювання серед молоді зріс майже вдвічі. Десь біля 20-30% цих людей – це абсолютно працездатного віку люди. Рак помолодшав, на превеликий жаль. Якщо багато років тому назад ми говорили про онкологію у людей там 60-70+, люди доживають до свого рака, є такий вираз в онкологів, то зараз ми бачимо онкологічні процеси у 20-літніх, 30-літніх, 35-літніх людей. Однією з головних причин появи злоякісних клітин в організмі є неправильний спосіб життя, постійні стрес та погані звички. За статистикою Міністерства охорони здоров'я України, ймовірність захворіти на рак у курців становить близько 22%. Ті, хто не мають цієї звички, хворіють значно рідше. Це 3-4 випадки на 100 тисяч осіб. Онкологія, яка пов'язана виключно з стилем їхнього життя. Стреси, тютюнопаління, електронні сигарети, тютюнопаління – неважливо яке, тому що безпечного не існує. Воно є одним із ризик-факторів виникнення раку у молодих людей. Проте історія Світлани зовсім не така. Жінка завжди вела правильний та активний спосіб життя. Намагалась прислухатися до свого організму. Втім, минулого року хвороба повернулась вже вдруге. Найскладніше було почувати себе такою напіврухомою, тому що я звикла до більш активного образу життя. Я звикла до проявляти бійцівський характер. Я звикла бути в колі подій. І вийшло, я втратила цю активність. За словами онколога Антона Шкіряка, рак може передаватись спадково. Щоб визначити свій ступінь схильності до цієї хвороби, потрібно вивчити історію хвороб своєї родини. Особливо високий ризик онкологічних захворювань у тих, хто має двох близьких родичів, у яких виявили рак до 50 років. Один із багатьох факторів, а їх є багато, є генетичний. І завжди наголошую на тому, що ви маєте, дорогі українці, знати в вашій родині, хто є і хто був з онкологічним захворюванням, хто помер від якої хвороби. Психологічна та моральна підтримка онкопацієнта важлива не менше, ніж видалення злоякісної пухлини. Тому на час всього періоду лікування потрібно, щоб близькі люди завжди були поруч. Світлана зізнається, що тоді підтримка родини та лікарів її врятувала. Ми зіграли любов з першого погляду. І я довірилася людині, довірилася його майстерності, будемо казати так. Мене вразив його спокій, його настрій, його підтримка. Пройшла операцію. В Україні існує спеціальна психологічна підтримка для людей, які хворіють на рак. Звернутися за допомогою можна за телефоном гарячої лінії 55 22. Вікторія Бєлік, Владислава Попа, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».